привіт! Мене звати Наталя, і це Ice Bucket Challenge. Я прийняла цей виклик від мого братика Тараса, Шанеста Тараса. Я живу вже більш ніж 2 роки в далеких Нідерландах. Тож, я готова виляти на себе крижану воду. Я передаю цю естафету 3 іншим людям. Надії Гаврилюк, Дену Куперу і Тарасу Околіті. Я зможу. А ти?